Учасники Народного руху України кажуть, розмістили її саме тут, бо 6 лютого 1999 року В'ячеслав Чорновіл виступав на цьому місці перед вільнянцями. Зокрема, ветеран Народного руху України Іван Гарученко згадує, коли відбувалися виступи політичного діяча, то люди завжди передавали записки, а В'ячеслав Чорновіл відповідав на всі запитання. Дошку виготовили за кошти з бюджету міської ради Вільнянська, зазначив член спілки ветеранів АТО і волонтерської організації «Ліга етнічних вільнянців» Костянтин Білобородов. Український політик, літературний критик, діяч руху опору проти національної дискримінації українського народу, політичний в'язень СРСР. Разом з іншими видатними діячами започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників та дисидентів. Засновник та головний редактор підпільного українського часопису «Український вісник». Один із ініціаторів створення Української гельсінської спілки. Невдовзі до своєї загибелі, фактично вбивства, В'ячеслав Максимович був тут і виступав тут, в будинку культури. У 99-му році був учасником зустрічі з ним декілька разів. Він людина дуже енергійна, принципова. Він, мені здається, повинен бути для нас прикладом, розумієте, щоб ми своє життя жили не тільки для того, щоб заробляти на існування себе і своєї сім'ї, але й думали про призначення людини взагалі. Він зробив нас, я б сказав, непереможними. Тепер вже ніколи вже Росія не задавить Україну. Він, можна сказати, відродив нашу націю, мало не з попелу. Багато було великих подвижників, тільки В'ячеслав Максимович був останнім з них. І тут говорили, що він загинув. Ну це ж неправда. Його вбили. Його вбили підло, підступно. Чітко все розрахували. Це в нас буде перший захід до 30-річчя незалежності України із історико-просвітницьких Вільнянську. Ми плануємо там інші заходи по патріотичному вихованню. На жаль, і дорослих, не тільки дітей. В голові моїй цей проєкт був давно, а вже звернулись до міської ради ми десь на початку року. Збиралися кошти по людях, от, герої, ветерани, просто пересічні громадяни. Також на честь 22-ї річниці відвідин Вільнянська В'ячеславом Чорноволом продемонстрували документальний фільм про нього. Нагадаємо, подібну меморіальну дошку встановили 2 роки тому на кінотеатрі «Байда» у Запоріжжі. В'ячеслав Чорновіл був політиком, публіцистом, діячем руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, політичним в'язнем СРСР. Загинув 25 березня 1999 року в автокатастрофі на шосе під Борисполем.